В Україні одна з найгірших статистик п'яних ДТП серед сусідніх країн. Незважаючи на безліч резонансних ситуацій, які розбурхують громадськість, щомісяця по всій країні фіксують понад 7 тисяч порушень. Ані високі штрафи, ані жахаючі аварії, які стаються під впливом алкоголю чи наркотиків, не стримують цих горе-кермувальників. Стосовно нетверезих водіїв, то із початку року патрульні Закарпатської області зафіксували 1133 випадки, в якому водії керували у стані алкогольного сп'яніння або наркотичного сп'яніння. Із них за частиною першою, тобто якщо водій в перший раз впродовж року керував у стані у нетверезому стані, це було 1111 випадків. Якщо водій порушив частину першу, це є штраф 17 тисяч гривень. Якби хтось знав, як подолати проблему з нетверезими водіями за кермом, отримав би, напевно, Нобелівську премію миру. Втім, поки що вирішення проблеми немає. Окрім того, що покарання треба робити жорсткішим, треба посилювати контроль та перевірки водіїв на дорогах. Чорне БМВ, прийняти вправо і зупинитися. На думку багатьох, за випадки нетверезого водіння необхідно ввести відповідальність набагато жорсткішу, аж до кримінальної. Зараз, якщо спіймали перший раз, це штраф. Другий раз – знову штраф. І навіть третій раз все одно особа обходиться штрафом. Якщо водій керує у нетверезому стані уже вдруге за рік, тобто на нього складається тоді вже частина друга, стаття 130, і штраф тоді вже становить 34 тисячі гривень. Таких водіїв на території Закарпатської області наші патрульні зафіксували 141 випадок. В управлінні патрульної поліції Закарпаття розповідають, нерідко одного й того самого водія, якого притягували за нетверезе водіння, ловлять за повторне правопорушення впродовж року. Якщо водій вже керує втретє за рік у стані сп'яніння, тоді вже на нього складається частина третя цієї ж статті. Таких водіїв у нас зафіксовано 76. І остання частина – це частина четверта. У тому випадку, якщо водій керував у нетверезому стані і вже після того, як його зупинили патрульні, випив, тоді на нього складається частина четверта. Вона штраф становить 34 тисячі гривень, також як і за частину другу. І таких водіїв у нас зафіксовано 5. Статистика, звісно, показова і важлива для розуміння проблеми. Проте слід пам'ятати, що кожна одиниця статистики – це людське життя. Якщо на перший погляд цифра 5 тисяч ДТП за участі нетверезих водіїв не така вже й велика, то в реальному житті це тисячі жертв, це тисячі дітей, позбавлених батьків, або тисячі батьків, позбавлених дітей. І усе через те, що комусь спало на думку сісти за кермо п'яним. Треба було швидше дістатись, або просто захотілося гострих відчуттів. Ми звертаємося до жителів Закарпаття із проханням того, щоб вони не сідали за кермо у стані сп'яніння, тому що такі випадки є, мають негативні наслідки і часто дуже призводять до ДТП, чого би не хотілося. А ДТП з нетверезими і справді бувають, на жаль, нерідко зі смертельними наслідками. До прикладу, на початку цього тижня одна з таких сталася в селі Косино Мукачівського району. Там 29-річний чоловік, який кермував автомобілем, перебував під дією наркотиків, через що не впорався з керуванням і вилетів з дороги в кювет. Внаслідок аварії загинула 17-річна дівчинка, ще зовсім молода та юна Ольга Тороні із села Позняківці. Водія взяли під варту. Кермувальника транспортного засобу освідчили, встановлено, що за кермом він перебував у стані наркотичного сп'яніння. Його затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Підозрюваному загрожує до 10 років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортним засобом на строк від 5 до 10 років. У минулому році в ДТП загинули 156 дітей, майже 4 тисячі травмовано. Через водіння в нетверезому стані загинуло 97 осіб. Також повідомляється, що за 11 місяців 2020 року сталося 4118 ДТП через керування транспортним засобом у нетверезому стані. У результаті чого загинуло 97 осіб та 1425 осіб було травмовано. І це справді ті цифри, над якими варто задуматися.